Проєкт на 400 мільйонів гривень. Сьогодні адміністрація морських портів України підписала договір на проведення днопоглиблення у акваторії Азовського моря біля Маріуполя та Бердянська. Зараз порти не можуть приймати судна з осадкою 8 метрів, а це недовантаження та значні економічні збитки. Після виконання всіх робіт їх конкурентоспроможність підвищиться. В шостий раз за ці 3 роки нам вдалося провести торги. Выбрать победителя, и сегодня мы с победителем, с подрядчиком подписали договор. Это компания из Измаила, «Азимут», с хорошим флотом, и мы уверены, что все работы будут проведены даже досрочно.